Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це більше ніж 50 тисяч пікапів для фронту. Наші податки – наш захист. У військово-морських силах ЗСУ підтвердили знищення ворожого порому «Конро Трейдер». Нагадаю, в порту Кавказ, що в Краснодарському краї, напередодні загорівся і затонув пором з 30 цистернами палива. Саме він переправляв пальне з Росії до окупованого Криму. Відео пожежі опублікувала низка телеграм-каналів. За даними місцевого губернатора, 17 членів екіпажу врятували, ще двох шукають. Для гасіння порома залучали пожежний потяг. Величезний стовп диму було видно через затоку в окупованому Криму. В Севастополі оголошували повітряну тривогу. Тимчасово перекривали і рух автотранспорту Керченським мостом, а також зупиняли роботу морського громадського транспорту в Севастополі. А в Керчі незадовго після пожежі на поромі вже виникли чималі черги на автозаправках. Для росіян ситуація ця досить складна, якщо не сказати критична, тому що саме на пароми покладалося більше ніж 3/4 військової логістики, в тому числі забезпечення пальним, в принципі, самого Криму, тому що міст цих навантажень не витримує по ньому відповідні залізничні сполучення, не відбувається саме щодо перекидання пального. Тому так, це був основний канал. І так, паромів більше нема. Цієї ночі Україна знову була під ворожою атакою. Загалом росіяни випустили 2 балістичні ракети «Іскандер-М» із Воронезької області та ще 16 безпілотників із Єйська та Курська. Сили ППО працювали в Черкаській, Кіровоградській, Полтавській та Сумській областях. Загалом нашим захисникам неба вдалося знешкодити 14 шахедів. Ще 2 локаційно втрачені, повідомив командувач повітряних сил України Микола Олещук. А за попередньою інформацією Черкаської обласної військової адміністрації, ракета впала на відкриту територію в межах обласного центру. Унаслідок цього запалала деревина, яку там зберігали. Пожежу оперативно ліквідували. Уламками пошкоджено сусідні споруди приватних підприємств, вікна в магазині та кілька автомобілів. Американські бомби влучили у взводний опорний пункт у Курській області. Командувач повітряних сил Микола Олещук показав, який вигляд має цей удар високоточними керованими авіабомбами. І зауважив, було уражено ворожий пункт управління БПЛА, підрозділ РЕБ, техніку, озброєння та до 40 військовослужбовців Російської Федерації. А перед тим Олещук оприлюднив кадри роботи наших льотчиків тактичної авіації, де видно, як вони розносять логістичні сполучення в Курській області. В результаті мінус 2 мостові переправи. У мирному житті садівник, а нині військовослужбовець Збройних сил України. 26-річний Микола не ховався від армії і пішов служити. Найтяжчі бої чоловік разом із побратимами приймав на Донецькому напрямку. Саме там під час зачистки лісосмуги Микола дістав надтяжке поранення. Лікарі дивом стабілізували військовослужбовця та запобігли ускладненням. Нині Микола сміхається та чекає на зустріч із родиною. Докладніше. Далі. 4 місяці на пекельному Донецькому напрямку Микола провів, відбиваючи ворога та утримуючи зайняті нашими оборонцями позиції. Масштаби війни, каже військовий, набирають нових обертів, адже вся промисловість Росії нині працює на оборонку. Втім, зізнається, це ж ніяк не зупиняє наших захисників. Ворог навчився воювати нашими методами. За більшості дрони. Таке. Дронів багато. Обстрілює так і багато, і є і постійні. Поранення чоловік отримав під час зачистки лісосмуги. Згадує, все сталося миттєво. Танк чи що то таке. Як впило і по свідомості, тоді знову очнувся. Там вже хлопці мене пробували латати, але чути виход і зразу приход. А та хоч висів, а не спів. Після евакуації з поля бою Стабпун тамтешні медики відпрацювали на відмінно, кажуть дніпровські лікарі. І вже тут, у місцевій лікарні, почалася низка операційних втручань. Дуже вдало спрацювали військові медики. Вони затампонували поранення, надали першу допомогу. Тут було проведено 3 надважкі операції, тому що кишківник був повністю розбитий. Пневмоторакси, які ви бачите от там. Ми діставали салфетки з живота, тому що на полі бою не було часу.
До лікарні військового доставили у вкрай важкому стані. Перший час Микола був на апараті ШВЛ. Стабілізувати пораненого вдалося у найкоротші терміни. І нині Микола дихає самостійно. Тяжке поранення, тому що комбіноване. Комбіновані травми, бо задіти і черевна порожнина, і легені. Але нам сили треба брати, тому що це людське життя. Це не про наші сили, а для його виживання. Щоденно до цієї лікарні привозять винятково найважчих пацієнтів. З півсотні хірургів оперують фактично цілодобово. Вільних ліжок у реанімаційних відділеннях немає. Однак випадок Миколи – справжнє диво, кажуть медики. Все витримав наш герой. І пройшов цей важкий шлях. Я знаю, що вже все саме важке позаду. Микола 100% повернеться до своїх, до великої родини української. І буде на День Незалежності вже пробувати ходити. Важкість таких поранень – запальні процеси. Команда лікарів має постійно підтримувати та відновлювати основні життєві функції. Вже наступного тижня Микола відправляється на подальше лікування та реабілітацію. Мрія у захисника одна – перемога нашої держави. А ще… Щось таке, да, стати на ноги і десь прогуляти по… По кому зеленому лісі? Христина Вангеляускайте, Денис Сінейгін, програма «Вікна СТБ». Єдині новини. Прем'єр-міністр Індії вже прибув до Києва, повідомило видання Times of India. Це перший такий візит в історії двосторонніх взаємин наших країн. Нарендра Моді, який напередодні їздив до Польщі, заявив, що підтримує мир у регіоні і повторив заклик до дипломатії для припинення конфлікту. У своїй промові у Варшаві індійський лідер зазначив, що зараз не епоха війни, та що Індія вірить у діалог і дипломатію. Моді погодився передавати повідомлення між російським диктатором Путіним та президентом України Володимиром Зеленським. Втім, не хоче відігравати роль формального посередника. Індія переконана, що жоден конфлікт не можна вирішити на полі бою. Смерті невинних людей у будь-якому протистоянні стають викликом для усього людства. Ми підтримуємо діалог і дипломатичні зусилля для якнайшвидшого відновлення миру та стабільності. Для цього Індія готова надати усю необхідну підтримку разом із дружніми країнами. Індія, яка десятиліттями у своїх зовнішніх взаєминах балансує між протилежними сторонами і зараз практикує принцип неприєднання до жодних союзів. Делі ще від 2014 року уникає прямого засудження Москви за агресію в Україні. А після 2022 року Індія не припинила закупівлю дешевої російської нафти та зброї і навіть збільшила придбання енергоносіїв України-агресорки. Щоправда, розраховується за це місцевими рупіями, які не є вільно конвертованою валютою. Візит Моді до Москви в липні припав на обстріл Росії дитячої лікарні «Охматдит», який індійський прем'єр засудив загальними фразами, не звинувативши Кремль в цьому злочині. З іншого боку, Індія взяла участь у саміті миру у Швейцарії. Відродження Бородянки – це новий проєкт волонтерів та Бородянської селищної райради, який покликаний вкотре привернути увагу до проблем населеного пункту. На початку повномасштабного вторгнення Росії це селище на Київщині було окуповане та зазнало значних руйнувань. Загарбники скидали людям на голови авіабомби, і нині у місті досі залишається близько сотні зруйнованих будівель. Сергій – інженер-сантехнік, але цього разу вперше спробує себе у ролі садівника. Для цього приїхав до Бородянки аж з Харкова. Це в нас герань. Тепер ми її обережно виймаємо, ставимо, просипаємо трошки, де тут гумус був. Забрали в мене гумус. Ще рік тому чоловік став волонтером будівельного батальйону «Добробат». Каже, на Київщину приїхав допомогти, бо розуміє, як боляче бачити зруйнованим рідне місто. У нас дуже багато роботи. І після прильотів, і під час прильотів, і вже через багатий час після прильотів. Загалом це дахи, вікна, стіни. Вирішили таки подолати цей шлях. Ми вирішили приїхати і розуміти, що наша родина не тільки Харків, а що в нас родина по всій країні. І ось тому ми тут.
На спеціально організовану тилоку у Бородянці загалом зібралося кілька десятків волонтерів з різних куточків України. Цей населений пункт росіяни почали нещадно руйнувати наприкінці лютого 2022-го. Селище закидували авіабомбами та обстрілювали, а згодом окупували. А після звільнення Бородянка стала справжнім символом стійкості. Ми пам'ятаємо декоративну статуетку півника, яка вціліла на кухонній шафці у повністю знищеному будинку. А ще кішка Глу, яка вижила без води та їжі близько 2 місяців у зруйнованій квартирі. Тепер котик п'є воду. Життя його врятовано. Саме у Бородянці легендарний художник Бенксі залишив 2 свої графіті, а світ вражався символічно розстріляним росіянами по грудям видатного українського поета Тараса Шевченка. Понівечений монумент й досі на центральній площі. Від моменту звільнення селища минуло вже більше 2 років, але й донині більшість вулиць – це суцільна руїна. Знищеною пусткою стоїть понад 100 будівель. В Бородянці будуть відбудовуватися всі будинки за рахунок держави, за рахунок фонду ліквідації наслідків. Ми подали 109 об'єктів, але в першу чергу було відібрано тільки 37. І якщо ви подивитесь, в цьому році ми почали відновлення 17 об'єктів. Це тільки капітальний ремонт, це будинки, які найменш постраждали. Потім у нас іде наступна фаза, у нас іде це реконструкція, а потім уже нове будівництво. Головну площу Шевченка у майбутньому мають реконструювати теж державним коштом. Нині тутешня влада готує масштабний проєкт. Але от грошей на роботи поки що немає. В першу чергу буде відновлюватися будинок культури, а тільки потім буде площа Шевченка. Я не знаю, коли це буде, але щоб і ми тут плануємо взагалі підземне укриття, тому ми розуміємо, що можливо ми зараз висадимо рослини, вони тут можуть прожити 3, 4, 5 років, а можливо тільки 2, і ми готові будемо їх пересаджувати в інше місце, якщо ми будемо тут будувати щось таке грандіозне. Але слово «якщо» – це «якщо», а живемо ми сьогодні. Саме тому й вирішили почати принаймні прикрашати площу самотужки. Нині волонтери разом із місцевими мешканцями облаштовують зону відпочинку та висаджують сад, у якому цвістиме понад 900 різноманітних кущів та квітів. 3 клумби на цьому першому етапі. Це пшеничне поле, це річка життя, яка буде з 3 компонентів. І там в нас буде лабіринт із багаторічних, із лаків і кущів, з міскантусів і з кущів бірючини. В основному декоративне квітування – це літо, осінь. Весною будуть квітувати кущі. Взагалі, якщо в нас тут річка життя, то в нас є берега зелені, це кущі, які будуть зеленими берегами, от вони квітують весною білим, і флокс буде квітувати малиновим весною. За проєктом, який ініціювали волонтери, тут має з'явитися урбаністичний простір. Нині це лише перший етап, завдяки якому хочуть привернути увагу громадськості до проблем відновлення Бородянки. Це перший етап, завдяки якому ми будемо привертати увагу донорів і будемо показувати проєкт відновлення Бородянки на різних платформах. Ну, наприклад, наступна рекавері-конференція буде в Італії, теж будемо там показувати. Будемо показувати, сьогодні посол перший Нідерландів був. Тим країнам, які допомагають у відновленні, щоб знаходити ресурс для відновлення Бородянки. Для Бородянки ця ініціатива абсолютно безкоштовна. Впорядковувати та озеленювати площу волонтери разом із місцевими планують впродовж 3 днів. Олена Ровенчук та Євген Зозуля, програма «Вікна СТБ», марафон «Єдині новини». 33 роки тому, цього дня, так само в п'ятницю, Левко Лук'яненко у своєму зошиті написав чернетку акту проголошення незалежності. Поправки вносили Дмитро Павличко та Леонтій Сандуляк. Тодішні народні депутати сподівалися проголосувати за самостійність України вже наступного дня під час надзвичайної сесії Верховної Ради. Скликали її після звістки про путч 19 серпня у Москві, коли самопроголошений Державний комітет з надзвичайного стану спробував усунути президента Радянського Союзу Михайла Горбачова та узурпувати владу, запровадивши в державі надзвичайний стан. Чернетку акту, написану від руки, нині зберігають у головному музеї країни. Передала її науковцям дружина Левка Лук'яненка, пані Надія. 23 серпня, як тут вказано, дата. Якщо ви придивитесь на чернетку, ви побачите назву «Універсалу». Але влучно і справедливо Леонтій Сандуляк зазначив, що, скоріш за все, більшості комуністичній, яка на той час була в парламенті, може не сподобатись ось ця назва. І вирішили саме замінити її на таку нейтральну, абсолютну назву акт.
Сьогодні в Україні відзначають День державного прапора. Вперше синьо-жовтий стяг з'явився на офіційній установі 1990 року. Його вивісили поруч із червоно-синім прапором УРСР на міській раді Стрия на Львівщині. А вже після розпаду Радянського Союзу 4 вересня 1991 прапор підняли над будівлею Верховної Ради в столиці. І врешті 32 роки тому, в січні 92-го, парламент затвердив державний символ офіційно. І на цьому це всі новини. Наступний випуск вже за 15 хвилин. І далі розмовна студія. Вадим Карпяк підхоплює.